Батареї, увага. Два снаряда швидким. Перший залпом. 333. Завдання артилеристів – відбити напад десанту з моря, а потім, поки ворог не зорієнтувався, швидко залишити свої позиції. Ми – окрема берегова артилерійська група, ми охороняємо берег, то у нас, тому, звичайно, морські цілі можуть бути. Як сьогодні на навчальній стрільбі ми відпрацьовували по даним цілям, це висадка десанту. Малий десантний корабль, також може бути великий десантний корабль. Результат стрільб залежить від злагодженої роботи розвідників, коректувальників і бійців, які керують артилерійською установкою. База – це «Сокіл». Відкриваю вогонь на ураження. Саме так хлопці відпрацьовують тактику ведення артилерійського вогню. Працюють з артилерійською установкою «Гіацин». Дальність ураження цілі – до 35 кілометрів. Після перших залпів дивізіон виставляє димову завісу і переміщується на нові позиції. Команда «Гіацинта» налічує 7 осіб. Ярослав – знарядний. Від нього залежить швидкість виконання операції. Моя задача як снарядного входить те, що я повинен поставити снаряд на лоток і також інші функції. Тобто опускання плити або допомога товаришам по розкладанню або збиранню відбою пушки і ставлення пушки до машини. На підготовку установки до бою дається 4 хвилини. За цей час бійці мають зайняти позицію, навести ціль і зарядити гармату. Всі учасники навчань добре показали себе в зоні АТО. Тепер проходять перепідготовку. 3,5 хвилини гармата відбій, 4 хвилини гармата до бою. В принципі, всі справляються поки що досить непогано, вчимося. Всі пройшли антитерористичну операцію. Трішки підзабули, бо був відпочинок досить тривалий, близько 3 місяців. Повертаємося в бойові ряди. Під час навчань артилеристи відбивають напад умовного ворога. Але за першим наказом вони знову повернуться на фронт і захищатимуть батьківщину від реальної загрози. Ксенія Барвіненко, Євгеній Руденко. Підсумки тижня. Перший міський.